Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо уже на третій поєдинок в рамках Різдвяного кубка Street Football Challenge Київ. Груповий етап. Квартет під літерою A. Вишгород проти Терекона. Це уже матч другого туру. Давайте зараз швиденько пригадаємо результати першого туру, який тільки-но завершився у цьому квартеті. Терекон поки що одноосібний лідер квартету. У команди 3 очки після розгромної перемоги з рахунком 5-0 над Saints United. А от Вишгород поділив залікові бали із Атлетіко Київ. Нічия 1-1 була зафіксована у тому матчі. Вишгород швиденько повів у рахунку після швидкого забитого м'яча уже на 2-й хвилині від Віталія Лимара. Але тим не менш підопічні Олександра Кульші зуміли зрівняти рахунок. Зараз Гребенюк. Гребенюк має момент, але в підсумку не переграє капітан Вишгорода Хрульова. Лимар не дістається до м'яча. І, зрештою, давайте склади команд озвучимо. В принципі, склади залишаються ідентичними, що й в матчах першого туру, але не зайвим буде пригадати. Отже, розпочнемо із номінальних гостей. Терекон в наступному складі. В воротах номер 12 Владислав Хрульов, польові футболісти 22-й Дмитро Єпіфанцев, номер 13-й Владислав Ліщук, 5-й Дмитро Орловський, 13-й Владислав Павлюченко, 11-й Олександр Пузік, він з капітанською пов'язкою за відсутності Ігоря Кірічка. Номер 9 – Єгор Тарасенко, номер 19 – Ельдар Шульга, 17 – Дмитро Поліщук, 7 – Владислав Поляков і номер 6 – Євген Кореїн. Тепер до складу Вишгорода, але після цієї швидкої атаки від Терекона Ельдар Шульга. Шульга заробляє на собі перший фол у цьому матчі. Отож, склад Вишгорода наступним чином виглядає. В воротах перший номер Євгеній Шершов, польові гравці номер 19 Олексій Богдан, 7-й капітан команди Вадим Гребенюк. Шульга пробиває зі штрафного, там небезпечний рикошет, але все-таки на кутовий м'яч вийшов. Отож, Іван Кужель діє під номером 4, Віталій Лимар 20-й, а тим часом Терекон відкриває рахунок після розіграшу стандарту. Пузік віддає результативну передачу, а забиває 19-й номер. Так, а хто діє під 19-м номером? Хороше запитання, оскільки в протоколі 19-й Ельдар Шульга, але це явно не він. Ну що ж, в будь-якому разі Терекон повів у рахунку 0-1 на користь номінальних гостей. Так, і тим часом давайте все-таки зі складом Вишгорода завершимо. Номер 20-й Віталій Лимар, на ньому ми зупинилися. 5-й Андрій Плетінь, 33-й Каха Пушкарьов, 3-й Роман Соляник. І для вас цей матч коментують Богдан Костюк та Олександр Кульша. Що ж, ще раз доброго дня, друзі. Починаються у нас серйозні баталії в дивізіоні А. Богдан, думаю, все озвучив. Нагадаю, Терекон першому своєму двобої переміг без шансів Saints United 5-0, ну Атлетіко досить непогану нічию розписало з ФК Вишгород, який вже програє станом на 4-ту хвилину поєдинку. Ну, в принципі, напевно, вважаю, що саме Терекон номінальний фаворит нашої групи А. Не знаю, що скаже Богдан, зараз фол на Каха Пушкарьов опинився на газоні і, звичайно, вибачається перед ним опонент. 1-0 у нас Терекон повів, ну тепер будемо ми думки гадати з Богданом. Богдане, скажи, будь ласка, хто для тебе фаворит цієї групи, кого виділиш і як тобі перші стартові два поєдинки? Так, ну я не надто погоджуюся із тим, що Терекон такий явний фаворит у цьому квартеті. Все-таки і Терекон, і Вишгород. Давайте після цього моменту Богдан пробиває, Хрульов на місці. Обидві ці команди в попередньому сезоні, який ось буквально тільки що завершився, минулого вікенду, обидві ці команди виступали в одному дивізіоні, у дивізіоні Сілвер. Обидві ці команди претендували на медалі і обидві в підсумку залишилися без медалі.
Не пригадаю, якщо чесно, як між собою в попередньому сезоні зіграли Терекон та Вишгород, але мені здається, що ось саме ці два колективи у квартеті А потрібно виділяти як двох фаворитів. Тому одноосібного фаворита я не бачу. А от двох фаворитів бачу, а Віталій Лимар тим часом зрівнює рахунок. Другий гол забиває Віталій Лимар на нашому турнірі. Класно пройшов по флангу і забиває зліво із гострого кута. 1-1 стає рахунок на шостій хвилині. Кожен матч в рамках Різдвяного кубка у нас триває. Триває тільки один тайм, 20 хвилин. Заключна хвилина – це період чистого часу, все як завжди, по фолах, тайм-аутах, тут все, як і в регулярному чемпіонаті. Але кожен матч триває тільки 20 хвилин, тому без будь-якої розкачки командам доводиться демонструвати височенний темп. Владислав Ліщук відзначився у колективі «Терекон», він відкрив рахунок, Лимар зрівняв. Що ж, Богдан тут розказував дуже цікаво, чекав же ж я від Богдана думку про «Атлетіко», поки що я не почув «Атлетіко», чи андердог квартету А, чи все-таки аутсайдер, чи лідер, чи фаворит. Ну, Богдане, що скажеш? Ну, по «Атлетіко» не знаю. «Атлетіко» скоріше варто віднести, якщо використовувати ті категорії, про які ти говорив, скоріше, андердог. І той фактор, що команда вже відібрала очки у Вишгорода в рамках першого туру, це, як на мене, успіх для команди мого колеги Олександра Кульші. Тому один бал уже є. Щонайменше на третю сходинку команда точно буде претендувати, а можливо навіть і на вище, зважаючи на результат першого туру. Так, дякую, Богдане. Що ж, Станіслав Іванович Баклашко встигає нам тут теж компліменти робити. Ну, назвемо так, Богдан, «Атлетіко» темнює конячкою. Вважаю, зірок ми з неба точно хапати не збираємось, але і, в принципі, битися будемо у кожному поєдинку. Задач, як таких, ми собі не ставимо. І зараз бачимо, арбітри встигають нам тут виписувати на горіхи, що ми не так, можливо, коментуємо. Ось, або, можливо, влітаємо в матч, де потрібно заважати обидвом командам. Так ось, і не ставили ми ніяких задач, вийде як вийде. Звичайно, не хочеться отримати, скажімо так, по футбольному повну торбу. Ельдар Шульга там він грозився, що «Атлетіко» накидає трошки, тоді він вже буде святкувати. Чув він зараз це мою фразу і чекаємо цей поєдинок. Ще один мій підопічний, класний хлопчина з не менш ефектними святкуваннями. Ну, ось така у нас ситуація. Ось дивлячись, Богдане, на всі групи. Група «Бі», як тобі? Вважаю, що група смерті. Група «Бі», можливо, українська бронетехніка – це темна конячка цього квартету. От інші досить серйозні колективи зібралися. Так, якщо ми вже заговорили про групу «Бі», але після цієї атаки удар відбувається по воротах Шершова. Шершов рятує свою команду. Так от, стосовно групи «Бі», там виступає футбольний клуб «Сейнтс». «Сейнтс» не варто плутати і «Сейнтс Юнайтед». Це дві різні команди, хоча походження в них одне і те ж саме. А зараз який гол забиває Віталій Лимар! Ось це голасо! Лимар дубль в самісіньку дев'ятку. Першим дотиком переправляє м'яч. Це фантастика. 2-1 на користь Вишгорода. Про групу «Бі» ми ще поговоримо. А поки що, як тобі, Олександре, як тобі гол? Вау, це просто вау, однозначно, Віталій Лимар, як ти сказав, Джога Боніто, голасо, ну це просто якісь іспанські, хочеться слова підбирати, 2-1, нічого собі, поки що вольова звитяга для Вишгорода, якщо чесно, Богдане, для мене неочікувано, вважав «Тереконом» беззаперечним фаворитом цієї групи. Як же все у нас цікаво розвивається. Можливо, саме ця група буде групою смерті. У перерві, Богдан, покажу, який вчора я гол забив. Теж буду претендувати на премію Пушкаша. Подивишся, можливо, ти оціниш і скажеш, чи варто мені в інстаграм викладати цей м'яч. Особисто мій. Ну, а от гол Віталія Лимаря, я сподіваюся, я точно лайкну в інстаграмі, як і ти, Богдане. А у нас 2-1, чекаємо від Пузіка та компанії контраргументів, Богдане. Так, ось так у нас розвивається цей поєдинок. Гол Віталія Лимара, другий, так точно, заслуговує на ваші лайки під нашою онлайн-трансляцією, тому не шкодуйте вподобайок. У нас тим часом вже екватор зустрічі. Момент у Пузіка. Пузік накручує суперників. Пузік пробиває, влучає у Вадима Гребенюка. І зараз ще один удар пробиває Ліщук, автор першого забитого м'яча у цій зустрічі, але над воротами, з вбивчої позиції, з лінії чужого штрафного пробиває 19-й номер Богдан. Богдан невдало приймає м'яч, а міг би вивалюватися на побачення з голкіпером. Так от, знайшов я вже, як команди зіграли в рамках регулярного чемпіонату. «Терекон», до речі, здобув перемогу з рахунком 2-1. Це була вольова перемога. Зараз у нас
абсолютно дзеркальна ситуація. 2-1 уже на користь Вишгорода. І знову ж таки можна говорити про вольовий характер поточного результату. Щоправда, тут про підсумкову перемогу ще зарано говорити. Ще цілих 9,5 хвилин грати. Так, Богдане, дякую. Згадав я цей поєдинок, саме честь була мені його коментувати. Дуже цікавий поєдинок був в дивізіоні «Сільвер», нічийна гра, як на мене. Але найголовніше, що результат на табло, який зараз міг бути знову зрівняний, Ліщук якимсь дивом в дальній кут не влучає, там вже кіпер Вишгорода був не при справах, тайм-аут у нас бере саме номінальні господарі, колектив з Київської області. І хочу зазначити, Богдан почав розказувати про «Сейнтс» та «Сейнтс Юнайтед», спілкувався я перед турніром з Віталієм Труханом. «Сейнтс» та «Сейнтс Юнайтед» – це, як скажемо, дубль команди «Сейнтс». «Сейнтс Юнайтед», як він назвав, це, так би мовити, старічки команди «Сейнтс», ті, які створювали цей колектив. І сьогодні вони так друзями зібрались в теплу обстановку пограти. Ну, а «Сейнтс», напевно, буде робити якісь висновки саме по призові, друзі, звичайно. А «Сейнтс Юнайтед» буде грати більше в задоволення. Так, ну, власне, «Сейнтс Юнайтед» ти назвав старичками. Ну, старички плюс Руслан Катаранчук. Не знаю, як він опинився в тій компанії, але, ну, якось опинився. Це вже залишиться загадкою. Можливо, сам Руслан колись розповість, як він опинився у «Сейнтс Юнайтед». Мені здається, от як ти думаєш, поки в нас тайм-аут, можемо поспілкуватися. Чи може Руслан Катаранчук претендувати на звання на нашому турнірі гравця, який змінив найбільше клубів? От за скільки команд уже встиг зіграти Руслан Катаранчук? Я, чесно, вже збився з ліку. Вибач, Богдане, не можу трошки заспокоїти, дуже ти мене сильно розсмішив. Не знаю, Руслан, MVP всіх матчів, окрім гри, напевно. Треба точно порахувати цікаву статистику. Можливо, Богдан, твоє твердження хочу не те, що спростувати. Руслан, можливо, давно в паспорт не заглядав, куди він потрапив до старічків. Можливо, якраз вікувати категорія, щоб він відчув себе молодим. Найголовніше у цій плеаді колективу «Сейнтс Юнайтед». Ну, подивимось. Подивимось, адже поки що ця команда готується відбирати 100% очки у «Атлетіко». Дуже цікавий теж поєдинок у нас наступний. Не вимикайтесь, друзі, і ставте обов'язково вподобайки. А Шульга тим часом фулить. Шульга обіцяв святкування, Шульга трошки нервує. Команда «Ельдара» 2-1 програє. Пусік, звичайно, з посмішкою все це сприймає, але це явно не те, що вони очікували. Так, рахунок поки що абсолютно не влаштовує. Терекон, Гребенюк буде виконувати штрафний, пробиває він. Хрульов з другої спроби забирає м'яч до рук. Ще є час. Часу, в принципі, вдосталь, навіть попри те, що, повторюся, в рамках Різдвяного кубка у нас кожен матч триває всього лише 20 хвилин, тільки один тайм. Але ще є цілих 8 хвилин у Терекона, аби щонайменше нічию вирвати у цьому матчі. Нічия, в принципі, мені здається, буде влаштовувати. Терекон, у них вже є 3 бали, це, відповідно, буде 4-й пункт. І далі вже у матчі проти Атлетіко все буде вирішуватися для Терекона. Щонайменше для 3-ї сходинки, от якщо так говорити глобально, 4 балів може і вистачити. Дуже крута комбінація зараз. Намагалася бути від команди Терекон. 2-5 елегантно, як Шульга, так і Пузік зіграли. Завершення логічного все-таки ми не дочекалися, але дуже-дуже красиво. Пригадую, друзі, жіноча футзальна збірна України такий розіграш зробила. Не пам'ятаю, чи то в матчі Словаччиною, чи з ким на відборі до чемпіонату світу. Там м'яч в ворота залетів. Львівському палаці спорту Галичина цей поєдинок проходив. І цей гол однозначно потрапив всі топ-чарти футзальних забитих м'ячів. Те ж саме хотіли зараз повторити Пузік та компанія, але трошки їм не вистачило. Що ж, 2-1, Богдане, у нас скільки? На 7 хвилин залишається. Ну, які контраргументи для колективу у червоній формі, поки що я не бачу, адже Вишгород дуже і дуже грамотно обороняється. Так, Вишгород обороняється, але тим не менш небезпека час від часу виникає біля боріт Шершова. Шершов уже неодноразово у цьому матчі вступав у гру. Шершов вперед вкидає. І зараз Лимара, ось цей гол, якби він стався. Хет-трик від Лимара. Певно, вже поховав би Терекон у цій зустрічі. Чи був там рикошет? Схоже, що так, оскільки арбітри кутовий призначають. Навіть не кутовий, а от зовсім поруч із кутовою позначкою буде виконувати Віталій Лимар. Поруч Гребенюк знаходиться. Але розіграли дуже невдало футболісти Вишгорода цей стандарт. Отож, Терекону дійсно потрібно додавати. Не знаю, чи команда спробує зіграти в 5 польових. Лимар перехоплює. Щоправда, Богдана не вдалося підключити у цій контратаці. Ліщук вмикається.
Але Лимар встигає назад повернутися, Плетінь влучає у суперника і далі Шершов спокійно забирає м'яч до рук. Там навіть Гребенюк допоміг Віталію Лимарю, справжній лідер колективу Вишгород, дістав він м'яч і все-таки відборов для свого колективу, але бачимо потихеньку, тишком-нишком, Терекон підтискає своїх опонентів, рано, через зарано дуже розслаблятися, 5,5 хвилин до закінчення нашого поєдинку, якому, нагадаю, номінальні господарі з Київської області перемагають 2-1 досить серйозного опонента, і який зараз намагається будувати атаку 3-2, можливо зараз Ліщук дає ширше, Орловський, Ліщук треба забивати, ні, як же відпрацьовують зараз, яке бажання у колектива Гребенюка та компанії, руку м'яч влучає, буде штрафний удар чи пенальті? Все-таки штрафний, фіксує Артур Степанюк, і це лише перша команда порушення, так, Богдана? Другий фол фіксують у нас, і зараз будемо дивитися за цим досить небезпечним штрафним ударом. Саме Владислав Поляков біля м'яча, можливо, два блоки буде розіграш. Все-таки простіл на дальню відбувається. Вишгород, все менше і менше часу залишається, нагадаю, у нас Гребенюк та компанія попереду 2-1. Так, залишається всього лише 5 хвилин у розпорядженні Терекона. У випадку перемоги Вишгород вийде на одноосібну першу сходинку. Але в рамках другого туру нас чекає ще одне протистояння. Відразу, за кілька хвилин по завершенню цього двобою, розпочнеться матч Saints United та Атлетіко Київ. Тим часом третє порушення правил від Вишгорода. 3-2 за фолами. Стандарт швидко було розіграно і ударом завершується ця комбінація. Удар, щоправда, не точний у виконанні Орловського. Шершов зараз нікуди не поспішає. Шершов вперед вкидає. Соляник не зміг зачепитися за м'яч. Саме в такому стилі, за рахунок довгих закидань, намагається працювати Вишгород в останні хвилини. От коли на позиції стовпа розташовується Вадим Гребенюк, йому вдається чіплятися, але Гребенюк зараз на лавці відпочиває, а відповідно його функція виконує епізодично Соляник. Так, і ти казав про п'ятого польового, бачу, Ельдар Шульга готується перейти у гру ва-банк. Ельдар Шульга чекає свого шансу, аби його команда могла відігратися. Я ж, Богдане, знаю, що дивлюсь з точки зору позицій позитиву для Атлетіку. І, напевно, якщо переможе Вишгород, ох же ж, як все заплутається в цій групі. Однозначно, будемо боротися за перемогу у матчі Saints United, але не очікував я, друже, такого результату. І 2-2 буде якраз для... Саме для Атлетіко, напевно, з позиції турнірного становища хорошим результатом у цьому поєдинку. Там падіння, пенальті не буде, все-таки зіграно в м'яч, жорстко через, скажімо так, через ніжку. Час у нас зупинено. І залишається трішки більше, ніж 3 хвилини, саме 3 хвилини та 14 секунд до закінчення нашого поєдинку. Що, просять ВАР, Олександр Пузік? Ну, Богдан, що скажеш, було пенальті чи ні? Мені здається, що ні, оскільки все-таки в м'яч було зіграно. Трішки в ніжку, трішки в м'яч, як то кажуть. Але перший контакт був саме з м'ячем у футболіста Вишгорода у цій ситуації. Тим не менш, Пузік та компанія вимагають перегляду ВАРу. В принципі, у них є таке право, тому арбітри і пішли до кімнати ВАР. І Ельдар Шульгав нам тут ще намагається розказати, що цитую слова цього хлопчини, п'янка чиста, друзі, що на нашому футбольному сленгу значить, що пенальті, друзі, 100%, хто, можливо, не розуміє. Ельдар Шульга програє 2-1 і чекаємо якісь контраргументи від цього хлопчини. Ну, звичайно, він посміхається, а Пузік незадоволений. Все рівно, Олександр Пузік незадоволений, і нас Станіслав Іванович Баклашко та Артур Степанюк, наші представники Феміди, пішли дивитися ВАР. Я думаю, не поставлять Богдана пенальті. Та ні. Тим паче в такому матчі, на останніх хвилинах, рахунок 2-1. Тут дійсно, от має бути, щоб після в такому матчі поставити пенальті, має бути п'янка чиста, як говорить Ельдар Шульга, але мені здається, це не той випадок. Чисто в м'яч. От, власне, такий вердикт від Станіслава Івановича Баклашка. Тож, 2-1, трішки більше 3 хвилин залишається. Матч продовжується, Терекон в атаці вже в 5 польових, Ельдар Шульга в ролі 5-го, Пузік. Пузік шукає варіанти, поки що намагаються катати м'яч футболісти Терекона. Єпіфанцев повертає на Шульгу. Пузік обігрується із партнером. Дмитро Поліщук повертає на Пузіка. Передача на дальню стійку. Нікому не вдається нормально вибити м'яч. Тільки Кужель там отримав шанс для цього, але атака Терекона продовжується.
Простріл і буде кутовий. Героїчно відбувається ФК Вишгород. Дуже багато моментів біля їх воріт, але поки що справляється з цими всіма пострілами. Євгеній Шершов та компанія Пузік. Ширше не точно, Олександр Пузік помиляється. Ну що, буде закривати питання? Ну, а ні, не забувай, якимсь дивом. Який же ж момент зараз був для Вишгорода? Обрізка і відпрацьовує просто на всі 100. 19 номер Олексій Богдан. Друзі, вибачте, сьогодні Олександра ноги немає. Тайм-аут бере Гребенюк та компанія. Просто 130 секунд, навіть 129 залишалось. Так, не можна брати тайм-аут. Гребенюк десь схитрувати, звичайно, хотів Вадим збити час, адже команда з Київської області здебільшого в останні секунди відбувається. Знову Шульга та компанія йде в гру з п'ятим польовим. Але залишається всього лише тільки 2 хвилини у Терекона для того, щоб виправити ситуацію, хоча б нічию вирвати. Зараз передача від Пузіка, знаходить він Тарасенка, кидається під м'яч Пушкарьов. Отож, поки що 2-1 на користь Вишгорода. Повторюся, команда може набрати 4 бали, вийти на одноосібну першу сходинку, але Тарасенко. Тарасенко мав можливість відновлювати паритет. Належним чином він не замикає дальню стійку. Шульга повертається назад. Шульга віддає на партнера. І чергова атака для Терекона. Уже остання хвилина у нас незабаром розпочнеться у цьому матчі. Пузік. Пузік шукає варіанти. Пузік знаходить партнера. Удар з гострого кута. Ціла серія рикошетів. А Пузік і сам міг бити насправді. Вирішив віддати вже на порожні на Тарасенка. А той був не готовим до такої передачі. Боже, який шикарний момент для Олександра та компанії. Але Пузік чомусь на Тарасенка в другому темпі атаці вирішив віддавати. Зараз міг Грибанюк закривати всі питання. В ближній кут Шульги не влучає. Контратака. Дар Шульга. Ні, все-таки Орловський зберігає м'яч для свого колективу. Чиста хвилина. Остання хвилина нашого поєдинку. 60 секунд відділяє Вишгород від героїчної звитяги. Адже по-іншому, Богдане, я не можу це назвати. Відбувається Шершов та компанія. Просто терплять. Можливо, зараз Шершов. Ну що буде ставити крапку? Кіпер влучає в Богдана. Боже, який курйоз. У нас розпочинається Шульга. Богдане, скільки залишилось? У нас 30 секунд. Пузік. Олександр Пузік під неробочу ліву. Олександр Пузік п'ятою. Орловський. Ну що, буде удар. Знову Олександр Пузік. Треба вже пробивати. Шульга. Гострий кут. Ельдар Шульга. Орловський. На Шульгу. Ну що, буде 2-2? Ні, м'яч якимсь дивом не влітає в ворота. Отже, 15 секунд і кутовий на користь Терекона. Пузік. Удар Пузіка значно вище воріт. Ну що ж, Шершов зараз кидає далеко вперед. Там буде боротися Лимар, а ворота то порожні залишаються. Лимар, Лимар, Лимар! Лимар ставить крапку у нашому матчі. Це перемога. Віталій Лимар, MVP цього матчу. Хет-трик, вольова перемога, 3-1. Вишгород виходить на першу сходинку, набирає 4 очки. А Віталій Лимар, до речі, вже починає претендувати на звання найкращого бомбардира Різдвяного кубка. 4 голи забив Вишгород і всі 4 саме Віталій Лимар оформив. Що ж, Богдане, побажай мені удачі. Піду на тренерський місток підтримувати свій Атлетіко. Дуже непростий нас поєдинок очікує. Ну тобі теж удачі. Скоро повернусь, друже.